Сьогодні ми маємо, ви знаєте, такий чудовий, гарний день. І я думаю, вже таких днів давно не було, правда? Сонечко, мороз, приємно йти на зібрання, настрій піднесений. І я думаю, що нас Господь сьогодні, Він благословить цьому служінні, якщо ми прийшли перед лице Господнє. Не по звичаю, не по обряду, але прийшли, щоб послухати Слово Боже. Ви знаєте, в ці різдвяні дні ми чули багато слова Божого, і було вже сказано переді мною, що йому принесли дари. І називали його і царем, знаєте, і називають сьогодні, і священником, і лікарем. Ми знаємо, що лікар над лікарями – це є наш Господь Ісус Христос. Правда? Слава Богу! Але, ви знаєте, я так собі роздумував над Словом Божим, і, ви знаєте, Ісус, Він, написано, був сином Теслі. І він ніде не навчався, але до нього всі зверталися учителю. Раві! Раві, закон говорить отак, а ти що скажеш? І ви знаєте, приводили до нього кривих, хворих, одержимих. І всі зверталися до нього учителю. Багато хто, звичайно, не вірив, але ви знаєте, той, хто пізнав, що це дійсно Месія, то він звертався раві. Ті, хто сьогодні шукають і шукали тоді, щоб всяко, ви знаєте, оце вчення відкинути, перевернути, ну, всяко спаплюжити, то вони, звичайно, не зверталися до нього учителю. Коли читаємо Слово Боже, Євангелія від Івана, 7 розділ, 14 віршик нам говорить Слово Боже такі слова. «Но в половині уже праздника вошел Ісус в храм і учил». И дивились иудеи, говоря, как он знает Писание, не учившись. Иисус, отвечая им, сказал, «Мое учение не мое, но пославшего меня. Кто хочет творить волю его, тот узнает об этом учении, от Бога ли оно, или я сам от себя говорю. Говорящий сам от себя ищет славы себе. А кто ищет славы пославшему его, тот истинен». І нет ні правди в ньому. Слава Богу. Каже, я те, що бачу в іншому місці в Отця свого Небесного, те я роблю. І те я кажу. І той, хто шукає, ви знаєте, дійсно Божого лиця, той впізнає це навчання, тому що воно від Бога. І немає в ньому ніякої неправди, ви знаєте. І дивувалися, тому що він не учився. Не було в нього ніякої, можна сказати, знатної ступені, ані диплому ніякого. Каже, не син ли він Теслі в іншому місці? І мати його нам відома, і брати його між нами. Як він отаке може? Але, ви знаєте, до оцих втомлених овечок дому Ізраїльового, коли він приходив, і звіщалася добра новина, ви знаєте. І стомлені, змучені, вони, шукаючи лиця Господнього, розуміли і бачили, що це Месія. Тому що не може людина сама від себе говорити і робити так, як робив Господь. І навіть багато книжників дивувалися, що він навчає не як книжник, чи фарисей, чи що якийсь священник, тому що, ви знаєте, можна говорити сьогодні слово. Можна гарну лекцію прочитати, але якщо в тому немає сили Божої, то це просто слово. Але він навчав як можновладний. І ви знаєте, сьогодні багато людей отак собі святкують. Вони думають, що Ісус сьогодні, оце маленьке немовля, і вже було сказано з цього місця, ви знаєте, роблять десь там місце, кладуть якесь там дитя пластмасове чи будь-яке там, і от вони думають, що там Ісус в їхній хаті. Але сьогодні не так Господь говорить. Він сьогодні хоче бути не тільки десь там в домі, правда, як образ, а він хоче бути живим в житті кожної людини. І тому, що він війшов в наше життя і в наше серце, ми сьогодні є на цьому місці. Слава Богу! І Слово Боже, воно сьогодні лунає і звучить до нас. І ви знаєте, написано в Слові Божому, що воно умудряє простих. Слово Боже, воно умудряє простих. Не мудрістю земною, ви знаєте, такою людською, але від Бога сходящою в просте відкрите щире серце.
І людина, не маючи ступені, вона так само стає мудрецем в очах людей. І, можливо, ви знаєте, про когось з нас сьогодні говорять, звідки він чи вона це знає. Або чого вона такі слова говорить і так поступає сьогодні мудро. Сьогодні людям не вистачає мудрості поступати правильно. Поступати благочестиво і мудро. Але Господь нас навчає. І я так думаю і вірю, що з цього місця сьогодні буде слово для нас. Яке Господь приготував, ви знаєте, яке сьогодні направлене до наших сердець. І Він щось хоче робити в нашому серці. Пророка Ісаїї написано, я не буду читати це місце, він каже, що мої думки, вони не ваші думки. І мої дороги, вони не ваші дороги. Але як каже небо вище від землі, так мої думки і дороги вище ваших думок і доріг. І далі він каже таке слово, каже, як дощ і сніг сходить з неба. І він туди не повертається, ви знаєте, але він щось робить. Він робить землю, щоб вона була здатна приносити плоди. Коли ми навесну посадимо, ви знаєте, насіння, і пізніше, ви знаєте, часом колись так я був самий малий і дивувався, думаю, ну садили, ви знаєте, отаку насінину, а де ж воно там в землі взялося, отакі от плоди, ви знаєте, виросли. І думаєш, як це воно? Зараз ми вже це все розуміємо, земля, вона є здатною, має таку здатність родити сьогодні для нас овочі і фрукти, якими ми користуємося і з яких ми живемо. Але це все робить Господь. І я не раз повторяю, ви знаєте, коли ми отак шланга поливаємо, правда, наші грядки, і поливаєш кожен день, і поливаєш, і кожен день треба поливати. Щоб воно не засохло, щоб воно росло, треба поливати. Але треба кожен день праця. І я порівнював з одним дощем, який сходить з неба від Бога. Полив від Бога на цю землю чи сніг. І він щось собі несе, ви знаєте. І він заміняє отих 10 поливів. І земля, вона, ви знаєте, просто благоухає після дощу. Ми так не раз бачимо, воно просто все живе і дихає. Отак сьогодні, брати і сестри, Слово Боже в нашому серці. Якщо наше серце сьогодні відкрито, і як цей добрий ґрунт, ми сьогодні приймаємо Слово Його, то воно буде здатне, таке серце, приносити плід для Бога, родити плоди святості. Хай Господь нас в тому благословить. Коли ми читаємо пророка Єремії, знаєте, написано таке є слово, 23 розділ, можна висвітлити. 29 віршик каже, «Слово моє, не подобно лі огню, говорить Господь, і не подобно лі молоту, розбиваючому скалу?» Ви знаєте, сьогодні слово є до всіх нас, і для кожного воно по-різному. Як я вже казав, для когось воно як зерно, для когось воно як їжа, чи тверда, чи, можливо, ще молоко. Для когось воно, можливо, ви знаєте, дійсно, як цей меч, як зброя. Але для когось воно і як молот, тому що черстве серце. Закрите серце, камінне серце. І ми маємо багато, ви знаєте, неспасенних людей, рідних, близьких, знайомих, за кого ми молимося. І ми замічали, що ми говоримо це слово, а воно не досягає серця. Ви знаєте, здавалося б, ми говоримо, і немає результату, але поступово слово воно робить свою роботу. Воно, як той молот, воно розбивається, камінне серце, оцю стіну, і досягає потаємної кімнати нашої внутрішньої, де робить свою роботу. Або огонь. Ви знаєте, часто буває так в нас, християн. Я так до себе, можливо, говорю, порівнюю, і кожен з нас це так само переживав. Коли ми відчуваємо, що ми не такі перед Богом, або наша дорога не така, як має бути перед Божим лицем. І ми читаємо слово, або чуємо його з цього місця, або десь з інших джерел, ви знаєте, і воно так палить нашу внутрішність, ви знаєте, воно судить. Воно подібно, як цей жар, ви знаєте, як кажуть, в полу його візьмеш, чи ти його втримаєш? Не втримаєш. Воно пропалить і висипеться, ви знаєте. Воно судить сьогодні людину, яка ходить непрямим путем перед Божим лицем, неправильно.
І Слово Боже, воно може бути як огонь і для нас християн. Але каже Писання, що для нас це благо. Чому? Тому що Господь проводить операцію з нами. І якщо все одно наше серце, воно направлене до Бога, то Господь, він, знаєте, як той лікар, він пообрізає, випалить, що там не треба, приложить пластир. І написано в Слові Божому, що незмінно печаль серця о Боге, вона приводить до чого? До покаяння. Слава Богу! І тому то Господь сьогодні буде говорити, брати і сестри, до кожного з нас. Я хотів би, щоб ми були на цьому місці уважні. Святковий настрій, ми радіємо ці свята, Різдво, ви знаєте, тішимося, бо якби не прийшов Господь, то нас би сьогодні тут не було. Але Слово досягнуло сьогодні нас. Нас, народу язичівського, не іудеї, але ті, які були раніше далеко від Бога, які були чужі, написано, що він назвав своїми, назвав ріднею, ви знаєте, і согражданнями є небесному цьому сонму святих. Нехай кожного з нас Бог благословить. Сьогодні, ви знаєте, коли ми читаємо Євангелію від Івана далі, це вже буде 14 розділ, 6 віршик. Ісус сказав йому: «Я путь і істина і жизнь, і ніхто не приходить к Отцу, як тільки через мене». Ви знаєте, якщо не через Ісуса нашого, то немає дороги на небо. Немає майбутнього вічності. Хоч би як сьогодні людина не старалася. І ви знаєте, можливо, сьогодні багатьом людям оце ім'я Ісус, воно є таке незручне. І так би вони хотіли його сьогодні якось так трошки в сторону, щоб от так, як от вони бачать. Але Ісус каже, не так. Ніхто не приходить до Небесного Батька, або по-іншому можна сказати, немає майбутнього, якщо не через мене. І тому Господь є сьогодні на цьому місці. Він сьогодні хоче благословити всіх нас. Він сьогодні хоче Духом Святим працювати в наших серцях. Він сьогодні хоче нам давати і кормити нашого внутрішнього чоловіка. Хай Господь приготує серце наше. І наша перша молитва буде, щоб ми перед Божим лицем відкрили серце і стали такі, як ми є, щоб нас Бог очистив. Прибрав всяку перешкоду, яка сьогодні мішає мені чути. Мішає мені, можливо, сьогодні їсти, щоб мій чоловік внутрішній, він не голодав. Щоб він був ситий, накормлений. Хай Господь нас благословить в тому, Богу за все, хай буде слава. Амінь. Молимося.